Суди забороняють 88% мітингів неугодних владі. Виносять рішення вночі за відсутності відповідача. Посилаються на нечинний совєтський указ. Це свобода мирних зібрань в Україні 2012. Міліція затримує за листівки і плакати. Допитує за публічні виступи проти влади. Примусово доправляє протестанта до психушки. Відкриває кримінальну справу за вірші проти Януковича. Це свобода виражень в Україні 2012. Влада не відповідає на 25% інформаційних запитів поштою, 50% запитів імейлом, 37% звернень. А прокуратура не відповідає на 70% звернень. Це свобода інформації в Україні 2012. ЗМІ. В Харкові лишилася одна незалежна від влади газета. Всі незалежні телеканали закриті вже рік попри протести. А є багато міст, де немає і однієї газети. Це свобода слова в Україні 2012. Долучайтеся до моніторингу конституційних прав і свобод. Жодне порушення наших прав не має залишитися невідомим.